Інформаційний підсумок подій вівторка 8 серпня. Як ця доба минула на Дніпропетровщині та чим жило Дніпро, розкажуть наші журналісти. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску про таке. Вилов риби на території Дніпропетровщини дозволено. В області зняли тимчасову заборону. У Дніпрі готуються до майбутнього опалювального сезону. Чого очікувати містянам? Умовне суспільство в 120 керамічних масках. Мисткиня з Дніпра взяла участь у міжнародній виставці практики контемпорарі. Консультація з обласним центром зайнятості, захист бізнес-плану та отриманий грант. Як акушер-гінеколог відкрив медичний центр за допомогою рядової програми підтримки «Є робота». 9 років та 531 доба протидії збройної агресії російських окупантів. За минулу добу ворог завдав 7 ракетних та 42 авіаційні удари. 66 разів вгатив по позиціях наших військ та населених пунктах з реактивних систем залпового вогню. ЗСУ успішно відбивають атаки ворога. Протягом минулої доби відбулося 37 бойових зіткнень. Про ситуацію на фронті у нашій традиційній мапі. Генштаб звітує, на Куп'янському напрямку наші захисники стійко тримають оборону. Ворог завдав авіаційних ударів в районах Кругляківки та Кучерівки, що на Харківщині. Під артилерійські і мінометні обстріли противника потрапили понад 15 населених пунктів. У той час на Лиманському напрямку артилерійських обстрілів противника зазнали 6 населених пунктів Луганської та Донецької областей. А на Бахмутському напрямку противник наступав у районах Авдіївки, Курдюмівки та Дружби, що на Донеччині. Проте безуспішно. Під ворожі артилерійські обстріли потрапили ще понад 10 населених пунктів Донеччини. На Авдіївському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки російських окупантів в районі Авдіївки. Артилерійських обстрілів зазнали 8 населених пунктів. На Мар'їнському напрямку наші сили оборони продовжують стримувати наступ окупантів у районі Мар'їнки. Там же ворог завдав авіаційного удару. Ще 8 населених пунктів потрапили під артилерійський обстріл. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційного удару в районі Одрадного, що на Донеччині. У той час 9 населених пунктів Донецької області потрапили під артилерійські обстріли. На Запорізькому та Херсонському напрямках ворог намагався відновити втрачене положення у Запорізькій області. Проте безуспішно. Завдав авіаційних ударів в районах Гуляй-Пільське, Мала Токмачка та Оріхів. Під артилерійські обстріли потрапили понад 30 населених пунктів. Терор енергетичної інфраструктури. Окупанти снарядами атакували енергетичні об'єкти у Покровській громаді. Продовжуються обстріли і на Нікопольщині. Там теж є подібні руйнування. Терористи били з важкої артилерії та граду. Внаслідок 4 нічних обстрілів пошкодили 2 ліцеї та адмінбудівлю. Крім того, від рук ворога постраждали 12 приватних будинків. Під ранок окупанти знову били по Нікополю. За уточеною інформацією, пошкоджені енергетичний об'єкт, 14 приватних будинків, 7 господарських споруд, автомобіль, кілька ліній електропередач, газопровід та водогін. Наразі рятувальники продовжують обстежувати території після обстрілів та з'ясовувати всі наслідки атаки. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих. Викриття чергового колаборанта на Дніпропетровщині. Спочатку повномасштабного вторгнення дніпрянин викладав у соцмережі про російські наративи та критикував чинну українську владу. Ворожий поплічник публічно дякував Путіну та закликав українців до повалення конституційного ладу в країні. Співробітники СБУ припинили ворожу агітацію та вилучили пристрої, за допомогою яких пропагандист здійснював протиправну діяльність. Наразі в рамках розпочатого кримінального провадження російському прихильнику повідомлено про підозру за статтею 109. Дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади Кримінального кодексу України. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювало співробітники управління СБУ Дніпропетровської області за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
Кіберполіція припинила діяльність шахрайських кол-центрів у 4 містах України. Вони працювали у Миколаєві, Одесі, Дніпрі та Кривому Розі. Завдяки розробленим сценаріям та маніпулятивним технікам правопорушники дізнавалися реквізити карток і коди із СМС-повідомлень для подальшого привласнення грошей. Загалом у зазначених кол-центрах працювало понад 400 осіб. Також вдалося викрити одного з організаторів кол-центру у Миколаєві. Згідно статті 190 частини 3, йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Наразі встановлюється сума збитків, завданих потерпілим. Комунальники придбали унікальну станцію, що зможе автономно працювати цілий рік. Про це повідомили у Дніпровській міській раді. Її купили, готуючись до опалювального сезону. Завдяки станції кільком котельням будуть не страшні блекаути. Тож, як у Дніпрі готуються до холодів, дивіться далі. Австрійський виробник обіцяє, що станція може працювати без зупинок цілий рік. Головне, щоб був доступ до газу. Саме з нього вона вироблятиме електроенергію. За словами комунальників, це значно дешевше, ніж розхід палива в дизельних генераторах. Вона виробляє 1,5 мегаватта максимальної нагрузки потужності, вона може бути. Це забезпечує ці великі районні котельні повне без остановок працювати. Автономну станцію придбали, готуючись до опалювального сезону. За минулорічним досвідом зрозуміли, головне – це автономність живлення. Якщо є газ, котли зможуть дати тепло. А для того, аби доставити його до помешкань, потрібна постійна робота електронасосів. Їх і буде живити придбана станція, якщо не буде електроенергії. У нас є досвід по поводу блекаутів, які ми пережили, але ми вистояли. Люди, фахівці дуже з великим опитом, вони доказали, що вони найкращі, людей ніхто ніколи не бросить без тепла, не залишить. Відтепер у нашій області можна ловити рибу. Про це повідомили у обласному управлінні Держагентства меліорації та рибного господарства. Дозволяється промисловий, спортивний, любительський та підводний вилов. Нагадаємо, до цього діяли обмеження на вилов риби, пов'язаний із катастрофою на Каховській греблі. Однак рибоохоронці зауважують, що під забороною залишається навігація на водоймах. Її ввели через воєнний стан. Є розпорядження, зміни до 16.06, які були проведені в нашій області, тимчасова заборона. На сьогоднішній день дозволяється вилавлювати з берега без човнів, будемо так казати. Навігація заборонена поки. Дніпропетровщина – лідер з кількості пенсіонерів. Згідно з даними Open Data Bot, у Дніпропетровській області зареєстровано приблизно 886 тисяч пенсіонерів. Це найвищий показник серед усіх регіонів України. За останні 1,5 роки війни наша область стала новою домівкою для багатьох людей, включаючи літніх, які були вимушені залишити тимчасово окуповані території та зони бойових дій. На початку повномасштабного вторгнення населення регіону було понад 3 мільйони осіб. Тож поточна кількість пенсіонерів є досить високим показником. У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації зазначають такі цифри. Вимагають адаптувати соціальну, медичну та інфраструктурну політику регіону до наявної демографічної ситуації. Створення нових робочих місць. Більше 300 підприємців Дніпропетровщини отримали гранти на відкриття або розвиток власної справи за урядовою програмою «Є робота». 34 грантоотримувачі – внутрішньо переміщені особи. Серед них є акушер-гінеколог з міста Покровськ Донецької області. На розвиток власної справи, згідно грантової програми, лікарю-гінекологу надали 250 тисяч гривень підтримки від держави. Більше про грант та відкриття центру «Континент здоров'я» розповість Максим Фандій. Пан Сергій від початку широкомасштабної війни переїхав до Дніпра з Покровська Донецької області. 53-річний лікар розповідає, побачив оголошення про гранти на сторінці «Дія бізнес» і вирішив попитати долі. Консультацію з приводу програми «Є робота» Сергію надали у Дніпровському центрі зайнятості. І вже у грудні лікар отримав грант на розвиток власної справи у розмірі 250 тисяч гривень. Я прочитав тільки, що потрібно буде працевлаштувати двох людей. Так, як я збирався розширювати своє підприємство. Яка мені різниця, що я так буду брати, а так мені ще людей, а так мені ще й держава буде допомагати. Держава допомогла,
Дуже шикарно. У питаннях організації роботи медцентру «Континент здоров'я» Сергію допомагала пані Наталія. На її думку, такі програми на часі, адже це і підтримка малого бізнесу, і створення нових робочих місць. Водночас організаторка роботи медичного центру зазначає, цей процес містить і складнощі, але пройти через них реально. Складнощі були, але нічого того, щоб не можна було вирішити. Складнощі, по-перше, починаючи з ремонту, не все робилось так швидко, не робилось так швидко, як хотілося б. Дуже багато документів треба було оформлювати, але чудові люди у місті Дніпро допомагали, роз'ясняли, як це робиться, що треба робити. Тому все ми зробили, як кажуть, дорогу здолає той, хто беззупинно йде, тому все буде добре. Обов'язковою умовою отримання гранту було створення щонайменше двох робочих місць. Наразі, за словами Наталії, працевлаштували вже сімох. Один з них – лікар-анестезіолог Роман із 8-річним медичним стажем. Я лікар-анестезіолог, і моя задача – це забезпечити знеболення пацієнту, пацієнтці в нашому випадку, для проведення малоінвазивних процедур, такі як гістероскопія чи огляд, щоб пацієнтка спала, їй не було страшно та їй не було боляче. Задача анестезіолога, вона стоїть в тому, щоб людина заснула достатньо, щоб їй не було боляче, вона нічого не пам'ятала, але при цьому заснула не наскільки глибоко, щоб не нести загрозу для її здоров'я. За словами Романа, програма «Є робота» від державного застосунку «Дія» сприяє створенню нових робочих місць і, як наслідок, полегшує працевлаштування. Зокрема, й для молодих фахівців після отримання медичної освіти. Це полегшило б роботу молодим лікарям, також тим, хто шукає роботу, у кого нема гарантованого робочого місця після інтернатури. Наразі в медичному центрі «Континент здоров'я» узгоджують питання з Національною службою здоров'я України щодо надання безкоштовних медичних послуг для деяких категорій осіб. А в майбутньому, за словами підприємця-грантоотримувача, мріють про створення операційної та кабінету хірургії. Максим Фендій, Тарас Іванов, новини 9 каналу. Умовне суспільство в 120 керамічних масках. Міжнародна виставка практики «Contemporary» продовжує дивувати відвідувачів оригінальними роботами в різноманітних напрямках сучасного мистецтва. В експозиції представлено близько 60 робіт митців з 20 міст України та зарубіжжя. Частина експозиції – проєкт мисткині з Дніпра Іри Африки, яка за допомогою алегоричних образів стверджує українськість, справа нашої свідомості, нашої культури та нашого прийняття цієї культури. Відвідали виставку та поспілкувалися з художницею наша Оксана Ващенко. Умовне суспільство, яке базується на 120 керамічних масках, створила художниця з Дніпра Іра Африка. Це декілька скульптурних композицій та малюнків. Всі вони поєднані керамічними деревами. Нібито вони родові дерева, вони всі різні, але вони приймають свою культуру, вони об'єднуються, тримаються один за одного і таким чином вони створюють оту саму націю. Це така алегорія на наше суспільство, на наше українське суспільство, в якому ми можемо мати різні корені, ми можемо мати різні вподобання, ми можемо мати якісь свої різні поняття, але ми єднаємось, ми підтримуємо один одного і саме головне, ми розмовляємо мовою нашої країни, ми приймаємо її культуру. І це саме робить нас однією цілою нацією. Деякі маски нагадують хліб, проте це ненавмисне, каже художниця, хоча не виключає, можливо, це підсвідомий відбиток волонтерської діяльності. Адже з перших днів повномасштабного вторгнення Ірина разом з чоловіком заснували волонтерську пекарню. Проєкт підтримали близько 40 волонтерів, які налаштовані випікати хліб для бійців до перемоги, розповідає Ірина. Ми випекли біля 40 тонн хліба і випічки безкоштовного на госпіталі і на фронт. І ми допомагали тим, хто до нас приходив, просто в пекарню приходили, хто потребував допомоги. Цей проєкт триває, і наші волонтери і досі працюють. Ми дуже вдячні всім, хто нам допоміг. Але іноді ми порівнюємо, що мої маски, вони такі ніби хлібчик, трошки є таке порівняння. Роботи Ірини Африки разом з іншими митцями представлені на виставці «Практики Contemporary». Загалом експозиція об'єднала близько 60 робіт. Організатори кажуть, ідея – пошук творчої молоді. Сама виставка – акцент, відгук на те, що відбувається сьогодні, на стан, в якому перебуває Україна. Символічним є і панно Олесі Герасимова.
Геращенко. У нас тут є представлено пано від дівчини, яка живе, вона з Маріуполя, а приїхала до Києва, і вона себе означає Маріуполь-Київ, і напрямок її діяльності – вітаїзм. Тут є фото на тканині і є вишивка, в'язання гачком. Азовсталь зруйнована. Ця робота «Вітаїзм», де проростає серед цього заліза вив'язана гачком квітка, і не одна, теж ствердження того, що Україна вистоїть. Експозицію, в якій взяли участь митці з 20 міст України та зарубіжжя, можна побачити у Дніпровському будинку мистецтв. Виставка працюватиме протягом місяця. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу. Продовжуємо стежити за перебігом подій. Більше новин на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Нагадаю, що працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому прощаюся з побажаннями спокійного вечора і гарних новин.